Всім привіт! Вітаю всіх на каналі Brooklet.ua і сьогодні ми поговоримо про мембранний одяг. А ви за той час підпишіться і натисніть подобайку. Поїхали! Мембранна тканина потребує особливого догляду. Якщо правильно за нею доглядати, вона послужить вам довго і якісно. Отже, прання. Пруть мембранний одяг при температурі від 30 до 40 градусів без віджиму, якщо це в пральній машині, або руками. І слід використовувати спеціальні миючі засоби, такі як в нас є в магазині Delamark Eco Прання Рідина, він найкраще для цього підходить, або можливі аналоги. Ніякому разі не можна використовувати порошки чи агресивні речовини. Після того, як куртку було випрано, її варто відновити її властивості водовідштовхувальним матеріалом. Тобто це є спеціальне вологовідштовхувальне просочення фірми Toco, яке допомагає зберегти надовше сам захист від негативних погодних умов, а також вона менше буде забруднюватись. Проте варто зазначити, що після просочення куртка чи штани можуть змінити трішки свій колір. Сушіння. Мембранний одяг ніякому разі не можна сушити біля нагрівальних пристроїв, біля батарей чи на прямому сонячному світлі. Найкраще це буде просто десь в тіньку в горизонтальному положенні. Зберігається мембранний одяг в відкритому вигляді, в темному приміщенні, яке вентилюється без прямого попадання сонячних променів. Якщо вам було цікаво та корисно, підписуйтесь на наш канал та ставте подобайку. Підтримуйте український контент. Па-па!